Бахнуло норм так. Диви, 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 диви. Йохану, бабо. Це просто жесть. Я вже сам скажу, мене родителі втекли вже в село, не знаю. Жесть, оце диви. Диви, яке все. Диви. Все так, а розділ подивись на окно. Йопте. Ти куди тікати? Та яка різниця, диви, ракета вийшла, ще одна ракета вийшла.